Словниковий диктант 30. Запишемо слова, позначимо суфікси та підкреслимо орфограми. Поштар. Поштар. Березень. Березень. Переможець. Переможець. Шишкар. Шишкар. Камінець. Камінець. Настоятель. Настоятель. Тризубець. Тризубець. Казкар. Казкар. Стернисько. Стернисько. Українець. Українець. Господар. Господар. Ніжність. Ніжність. Вчитель. Вчитель. Вірність. Вірність. Вовчисько. Вовчисько. Грудень. Грудень. Вересень. Вересень. Кавунець. Кавунець. Чемність. Чемність. Швидкість. Швидкість. Перевіряємо диктант. У диктанті потрібно було позначити суфікси, підкреслити орфограми. Поштар. Березень. Переможець. Шишкар. Камінець. Настоятель. Тризубець. Казкар. Стернисько. Українець. Господар. Ніжність. Вчитель. Вірність. Вовчисько. Грудень, вересень, кавунець, чемність, швидкість.